Готується до святкового параду «Наша мрія». 24 серпня найбільший у світі вантажний літак пролетить над Хрещатиком. Взагалі, поява української мрії у будь-якій країні світу – це справжня подія. Тож цей літак беззаперечно став авіавізитівкою України. Про конструкторів та пілотів мрії – наступний сюжет Ірини Розової із циклу «Знай наших» до Дня Незалежності України. Справжня зірка українського небосхилу. Літак «Мрія» 33 роки тому. Найбільший у світі він вперше піднявся в небо. І цей рекорд залишається неподоланим і досі. Як і інших, 239 рекордів. Київщина, Гостомельське летовище. Українська «Мрія» очікує чергового рейсу. Сьогодні нам справді пощастило. Екскурсію літаком для нас проведе сам командир екіпажу Ан-225 Дмитро Антонов. До речі, із відомим авіаконструктором вони просто однофамільці. На підприємство Антонов потрапив 93-го, а за штурвал «Мрії» сів 20 років тому. Безмінний пілот спочатку вітається зі своєю ластівкою, а потім запрошує нашу знімальну групу до середини. 44 метри по полу, 4,4 метри висота і 6,6 – це ширина. Більше самолітів в світі не існує. Від його величезного простору перехоплює подих. Доки літак порожній, тут зберігають різні запчастини, шасі та обладнання. Але що тільки не перевозили в найбільшому в світі транспортному літаку. Турбіни для електростанцій, бульдозери та гелікоптери. 11 сентября 2001 года самолет выполнял один из своих окончательных сертификационных полетов. И в этом полете он выполнил рекорд. Он поднял 5 танков, которые находились здесь. И это было 253,4 тонны. Но рекорд в связи с тем, что это было 11 сентября 2001 года, к сожалению, не был зафиксирован. У 2005-му «Мрія» доправила майже 100 тисяч різдвяних подарунків в Україну з Великої Британії. 2009-го літаком транспортували одразу 10-12 тонних генераторів у Самоа, необхідні для відновлення електростанції, пошкодженої внаслідок цунамі. А в 2010-му з Японії «Мрія» зараз перевезла великогабаритну будівельну техніку для ліквідації наслідків землетрусу в Гаїті. Тільки у цій вантажній кабіні вдалося переправити і найдовший вантаж – лопать ветряка. Вес немного, 10 тонн всего, но она полностью заняла эту всю грузовую кабину. Нам легко, а груз интересный. А так все, что угодно возим. Про все це Дмитро Вікторович розповідає доволі скромно. Згадує, як і під час пандемії торік перевозили гуманітарні вантажі. Щоразу лише тільки на те, щоб їх помістити в літак, потрібна була ціла доба. Але ж вантажні місця в «Мрії» не лише всередині. Та про це згодом. А поки що піднімаємося за командиром на другий поверх і потрапляємо у саме серце «Мрії» – кабіну пілотів. Безліч кнопок і важелів із написами, зробленими ще за радянських часів. Спуск, підйом, навігація. Ми наче перемістилися в минуле. Хоч панель керування оснащена сучасними приладами, та дизайн залишився незмінним. Дизайн не то, що 88-й, це дизайн такий же, як і у Руслана. А Руслан в 82-му году полетел. Поэтому я всегда говорю, дизайн – это конец 70-х. Уже тоді майбутній командир знав про своє покликання. Это пришло откуда-то и снаружи. Почему? Потому что, ну, я даже не помню, это было утром, вечером, ночью или во сне. Но в один день я проснулся и понял, що я хочу бути пілотом. І жодного разу не пошкодував. Адже за кордоном наша мрія викликає справжнє захоплення. Особливо в Європі, Північній Америці та Бразилії. Я бачу, завжди шлічу, я бачу перед аеропортом завжди куча машин, людей з фотоапаратами, з камерами стоять, знімають. Це мені отлично видно. Після посадки теж бачу, що по периметру аеропорта теж люди. Всем интересно, все смотрят, все снимают. Поэтому, конечно, распирает гордость, что мы на этом самолете, мы управляем, это наш украинский самолет. Просто с цієї кабины пилот снимает полеты, взлеты та посадки «Мрії», веде блог. 15, 10, 9,
8, потихоньку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пол. Какие подходы к аэропорту, как в аэропорту рулить, какие рулежки. И потихоньку вот выросла в этот блог, в котором сейчас я рассказываю о том, как мы летаем, как мы живем. Як живе екіпаж, Дмитро Вікторович показує і нам. Здесь мы можем спать, здесь справа еще одно такое место, и еще у нас посередине, практически как в железнодорожном вагоне. Все, три человека отдыхают здесь, три человека здесь. Поряд маленька кухня з кип'ятильником, холодильником і духовкою. У нас є з собою все. Картошка, гречка, в общем, все, що треба. Ділаємо супи, жаримо, варимо. На цьому літаку команда облетіла майже пів планети. Понад 130 країн та 400 аеропортів. У нас така шуточка є, що, ну, як тобі там Балі? Говорить, хороший, полоса 3000 метрів. От і все Балі. Ну, так, и так бывает, да. Ну, так интересно, конечно. Очень интересное место Катманду. Очень интересное место это, например, те же Гавайи. Хоть и вот оно такое знаменитое, но действительно посреди Тихого океана и очень красиво. Від самого початку мрія мала б транспортувати космічний корабель «Буран» та частини ракет «Енергія». Тому найголовніші вантажні місця тут, на даху. Обычно на Байконур, в казахстанские степи везли, и там собирали всю эту связку. «Буран» запускался в космос. Когда он возвращался, так как этот корабль многоразового использования, его опять надо было с места посадки на место старта опять его доставить. Из мрії мали запускати космічні кораблі. Вообще-то обычно всегда у нас был вертикальный старт, и «Буран» тоже вертикально запускался, а здесь бы был горизонтальный старт, то есть с мрії. Мрія могла прилететь, на 12 километров подняться, запустити оттуда ракету і вернутися на аеродром. Тобто, як перша ступінь вже була. Планували використовувати літак і у різних гуманітарних програмах. Якщо от десь там далеко в океані терпить бідствие підводна лодка або корабль наш, то на мрію встановлюється екраноплан, вона летить, збрасує його, він підбирає людей і своїм ходом вже в ближайший порт. Але все це поки що залишається мрією. Сьогодні ж мрію готують до святкового параду. Виконуємо наш політ над Києвом, нашою столицею. Усіх глядачів вітаю зі святом, з Днем Незалежності. Нехай щастить Дмитрій Антонов і екіпаж з борта самоліта АН-225 «Мрія» спеціально для зрителей «Інтер». До побажань приєднуються Ірина Розова та Віталій Коваленко. Подробиці – телеканал «Інтер».